Залпи артилерії та свист ракет їх не лякають. Та все ж таки цілодобові обстріли не дозволяють вийти по допомогу. Такі реалії життя на прифронтових територіях. Майже половина будинків зруйнована, магазини не працюють. Єдине, на що можуть розраховувати люди – гуманітарка. Її привозять волонтери Дніпра. Водночас організовують і польову кухню. Готують по 1500 порцій щодня. Там і гаряченький борщик, і козацький куліш. Годують і військових. Їм – натуральні сухпайки. Про волонтерський фронт на передовій – наш наступний сюжет. Більше тисячі гуманітарних наборів вже відправились на прифронтові території. Жителі, які місяцями були в окупації, зустрічають волонтерів зі слізьми та словами подяки. У гуманітарному кошику звичайні, але такі необхідні для виживання продукти. Це продукти харчування першої необхідності, це сіль, цукор, мука, зелений горошок, кукурудза, макарони, чай, консерви, все саме необхідне для того, щоб люди були нагодовані. Пакують та вирушають з їжею до звільнених міст та сіл. Зараз головний акцент – годування людей на прифронтових та нещодавно деокупованих територіях. Останній раз наша поїздка була – це Балаклея. Балаклея, рядом населений пункт, як Нефтяник, Ізюм, Ворова. Ми були в лімані саме перші. Везуть із собою і казани. Розкладають намети та розводять багаття. Кожна поїздка на 2 тижні. За цей час волонтери польової кухні встигають приготувати 24 тисячі гарячих обідів. Великий казан, так? Це був ріс, плов, це був куліш, борщ. Чесно, люди приходили і вони навіть по сьогоднішній день нам пишуть коментарі, що дуже дякую, і вони нас пам'ятають і допомагають тепер донатами нам, щоб ми розвивалися і трималися на плаву. Додатково волонтери розробили їжу довгого зберігання, яку можна розігріти. Її доставляють до прифронтових регіонів Донеччини та Харківщини. Забезпечують сухпаями у відрядженнях і представників громадської організації «Не словом, а ділом». Ті, в свою чергу, допомагають військовим амуніцією. Ті ж тепловізори, дрони, біноклі, далекоміри, приціли, калімати – ну, то багатий асортимент, там військових він дуже багатий, але це як життєво для них. Нині фонд збільшує об'єми допомоги, налагодили співпрацю з міжнародними партнерами, зокрема з World Central Kitchen. Залишаються сили годувати безкоштовними обідами переселенців в Дніпрі. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».